У селі Верхня Липиця, що у Рогатинському районі, урочисто після реконструкції відкрили приміщення дошкільного закладу «Колосок». Наразі у «Колоску» буде виховуватися 30 дітей. На подвір'я відновленого дитячого дошкільного закладу «Колосок», що у Верхній Липиці, у четвер прийшли маленькі жителі села разом із батьками – школярі, щоб взяти участь у урочистому відкритті дитячого закладу. Це типове приміщення, у свій час збудоване силами місцевого колгоспу, 20 років не було задіяне. Безперечно, потребувало капітального ремонту. На протязі двох останніх років Йосип Нижник, голова райдержадміністрації, виходець із цього села, поставив собі за мету відновити роботу садочка. Адже й дітей у селі чимало, які потребують дошкільного виховання. Кошти у сумі 650 тисяч гривень виділила як обласна, районна, так і сільська ради. Чимало допомогли на заключному етапі і підприємці. Просто маю обов'язок, як сьогоднішній голова адміністрації, не тільки перед цим селом, а перед цілим районом. А просто ми виконуємо зараз розпорядження президента нашого і розпорядження нашого голови обласної адміністрації Михайла Васильовича Вишиваніка. З його ініціативи ми зараз відкриваємо вже п'ятий садок на Рогатинщині. Ще відкриємо, певно, 4 або 5 садка, і ми закриємо повністю ту проблему, яка є на Рогатинщині з вихованням підростаючого молодого покоління, який має йти до школи. Працювали всі, і мене дуже радує, що працювали багато бізнесменів. Без грошей, то я вже казав про вирішення грамоти, наш прикладився багато бізнесменів, це зробили спортивний майданчик практично без одної копійки затрати. Оце покриття на підлогу для всіх кімнат зробили без грошей. І другий ряд робіт по оздобленню цих кімнат зроблено без грошей. Люди робили ініціативно, громада робила, сільський голова працював над тим, завідуючи відділом освіти трач працював над тим. Так що я рахую, що з таким ентузіазмом ми ще зробимо 4-5 садків на наступному році в Рогатинщині і закриємо ту проблему. Наскільки потрібен був садочок в цьому селі? Ну, то є 75 дітей дошкільного віку. І це не тільки ці. І це не тільки цього села. То буде для такий кущовий садочок, для Нижньої Липці, Верхньої Липці, Зеленого, Городисок, Маленівки, Лопушної, Гоноратівки, цих сіл. Майбутні вихованці садочка дружньо всіх здивували своїм виступом. Відчуваючи важливість моменту, були зосередженими і відповідальними. Сільський голова Володимир Галушка, відкриваючи свято, привітав усіх односельчан із важливою подією у житті села. Роман Іваницький, заступник голови обласної державної адміністрації, який взяв участь у відкритті дитячого закладу, побажав громаді і далі працювати так злагоджено. Михайло Васильович Вишиванюк оголосив 2012-2013 рік роком дошкільної освіти. За цей рік, з врахуванням вашого цього закладу, в області буде відкрито 68 садочків. 68. І наступного року нам ще залишається відкрити 65, і область повністю буде забезпечена дитячими садочками. Як казав Михайло Васильович, так і робимо. Отак сказав мені, приїдеш в Верхню Липицю, привітаю усіх людей від мене, то я вас всіх щиро вітаю від Михайла Васильовича Вишиваніка. Молодим мамам побажаю думати про майбутнє, побільше родити діточок, щоб село процвітало. Йосипу Аксентьєвичу, заступнику голови районної ради, оскільки його немає, затягувати сюди інвесторів, щоб були робочі місця, щоб люди мали де працювати. Він від імені обласної державної адміністрації вручив будівельникам грамоти. Відмітили роботу будівельників, підприємців, вручивши грамоти голова райдержадміністрації Йосип Нижник та заступник голови районної ради Володимир Штогрин. У районі відтепер з Верхньолипецьким дитячим садочком 8 дошкільних закладів та 4 навчально-виховних комплекси.